Добрий день, шановні присутні, ліквідатори, вдови, мешканці та гості громади. Цього дня ми зібралися біля пам'ятного знаку, встановленого на честь героїв-земляків, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, з нагоди 38-х роковин від дня тієї страшної техногенної катастрофи. Час швидко летить. Але не гояться в серцях болючі рани від подій трагічної весни 1986-го, наслідки яких досі не дають про себе забути. Квітнева субота 38 років тому принесла на землю велику біду, розпочавши нове літочислення для України та чорною датою увійшла в історичну пам'ять всієї людської цивілізації. 2016 року Генеральна асамблея ООН проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу та Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф, визнавши події на Чорнобильській станції трагедією світового масштабу. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко. Шановні ліквідатори, переселенці, вдови, громадськість нашого міста, наші військові, 38 років назад. Зовсім молоді, не знаючи, що там, тисячі лубенців йшли захищати Україну і світ. На сьогодні суха статистика. На обліку в нашому управлінні соціального захисту 1932 постраждалих. На сьогодні 721 – це перша категорія, це інвалід. У нас 363 дружини померлих, де причина пов'язана із роботою на ліквідації аварій. Мені аж називати це якось складно і незрозуміло, що й досі рахують причину. У нас значно більше вдов чорнобильців. За 2023 рік, на жаль, пішли в вічність 39 наших постраждалих, в тому числі 26 ліквідаторів. Така суха статистика. Уже трохи меншого Лубенського району нашої Лубенської громади. А якщо взяти і ті громади, які раніше були в Лубенському районі, то значно більше. Чорнобильська атомна станція, вона сьогодні неспокійна. Ще залишилося 200 тонн ядерного палива і різних інших радіоактивних елементів, які накриті саркофагом і які чекають. Чекають розумного рішення не тільки нашої держави, а й урядів світу, для того, щоб убезпечити і не допустити повтору Чорнобильської трагедії. Так, там будується нове підприємство по переробці цього ж таки ядерного палива, фінансується в тому числі за рахунок країн світу, але чи добудуємо? 22-й рік показав, що ми не захищені. Українські збройні сили вибили росіян із території Чорнобильської станції. І не допустили, може, іще повторення Чорнобилю-2. Але хіба тільки одна Чорнобильська станція на сьогодні є загрозою і Україні, і жителям нашої держави, і світу. А Запорізька, яка сьогодні знаходиться під окупацією, і незрозуміло, що там відбувається. І позиція МАГАТЕ, де більшість в керівництві – це росіяни, яким все одно, які не відчували на собі, що таке події на Чорнобильській станції і які наслідки.
Найбільше це відчули ось тут присутні. Це ліквідатори і їхні сім'ї. Для всіх інших, в більшості, ну, були певні проблеми, але так сильно вони на них не вплинули. І ці 38 років проходили, ну, в мирному і безпечному середовищі. Але виклики наблизилися. І Японія, Фукусіма, і Чорнобиль знову, і Запорізька атомна, і взагалі атомні станції – це велика загроза, якщо ще понад нею стоїть злісний ворог, і провокатор, і негідник Російська Федерація. Сьогодні ваші сини і внуки, та й ви, на передовій, знову в ряду захисників нашої держави, знову там, де найважче, знову, на жаль, є загиблі, є втрати, є поранені, є біль, сльози і кров. В єднанні безумовна сила. І те, що на Лубенщині є громадські організації, які утримують своїх членів, допомагають, надають можливу підтримку, співчуття у горі, допомогти, навіть попрощатися з рідною людиною. Сьогодні громадські організації не дають забути за те, що був Чорнобиль і те, що є ліквідатори. Ну так, от до дня Чорнобильської трагедії, до 26 числа, з місцевого обласного бюджету перечислено десь близько 2 мільйонів гривень. В основному це на, для дружин померлих, для вдів. Але ж не в цьому питання. Питання взагалі в виконанні Чорнобильського закону. Про це будуть говорити ваші колеги. Я хочу сказати, що лише коли бути разом і підтримати вже можливо в організаціях, а вони вже, мабуть, наполовину складаються із вдов, із дружин померлих ліквідаторів, і продовжувати тримати на собі організації, я щиро вдячний присутнім тут вашим очільникам. Вдячний вам за те, що ви не забуваєте і приходите сюди, до цього святого місця. У нас їх не одне. Площа, де ми прощаємося з нашими військовими. Стелла, Зажур-гора, наші кладовище, де поховані наші рідні. Дай Боже всім здоров'я, присутнім, світла пам'ять тим, кого немає. До слова запрошується перший заступник голови Лубенської районної державної адміністрації Микола Устименко. Шановні присутні, минає 38-ма річниця, 38 років з дня Чорнобильської трагедії, коли ви, ліквідатори, я маю на увазі, вступили в нерівний двобій із невидимим ворогом. І ви його перемогли, ви його приборкали, даючи шанс на життя послідуючим моєму і послідуючим моїм поколінням право на життя і на цій землі, і на цій планеті. За це дозвольте від імені військової районної адміністрації висловити подяку, слова щирої вдячності вам за ваш безсмертний подвиг, вічна пам'ять цьому подвигу. На превеликий жаль, більшість ліквідаторів, я не знаю, як там гласить статистика, але більшість ліквідаторів, які приймали участь в ліквідації аварії, вони, на превеликий жаль, за межею вже вічності. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне. Ми повинні всі пам'ятати і про них, і про їх виконаний до кінця обов'язок. Всім, хто ще живий, побажати міцного здоров'я, мирного неба,
успіхів. Ну, наскільки це можливо, саме головне це здоров'я, здоров'я і ще довгих років життя. Ну і слава Україні! До слова запрошується заступник голови Лубенської районної ради Оксана Цимбал. 26 квітня 1986 року – це день найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Сьогодні ми говоримо слова подяки вам, дорогі ліквідатори, вам, вдови, за вашу мужність, за ваш героїзм, за вашу самовідданість. Ви, нехтуючи власною безпекою, стали на шляху небезпечного горя, рятуючи при цьому життя мільйонів людей. Від імені депутатського корпусу і від себе особисто хочу побажати вам найголовнішого – це міцного-міцного здоров'я і щасливих років під мирним небом. І низький уклін всім тим, кого забрало небезпечне лихо. Дякую. До слова запрошується голова громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району «Союз Чорнобиль України» Микола Чудак. Шановні побратими, дорогі вдови, запрошені, 38 років тому ми з вами вступили в пекло ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Знаєте, 38 років від того часу, а ми кожен день більше і більше починаємо говорити про те, а чи можна було не допустити цієї аварії, а чому вона відбулася. От ми 17-го були в музеї, і я задавав запитання і говорив, а скільки прорахували чи ні, скільки народження Росії перебували 26 квітня на станції. Так от, тільки по керівництву станції пройшлися 75% – це всі виходці. Тоді це Радянський Союз був, совок, як говорять. Але вони народилися на території Росії, та, яка зараз. І це, мабуть, і говорить про те, що було випробування і було, знаєте, коли КГБ, ну, СБУ тепер наше, а КГБ писали доповідні і попали вони зараз розсекречені. Так от, про ті недоліки на станції можна говорити про те, що вона була запланована. І не можна було уникнути тієї аварії, яка відбулася. Але мужність і героїзм всіх ліквідаторів, які прийняли на себе героїчний удар на станції і збудували саркофаг, також говорили за саркофаг. Дехто говорить, от в жовтні він уже був. Ні, в жовтні його ще не було. 30 листопада був накритий купол. А 14 грудня Державна комісія підписала акт про прийом в експлуатацію саркофага, того першого, який був. Чому 14 грудня ще та вважається днем вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС? Ми провели, наша громадська організація, запитали, доля розпорядилася так, 26 сільських рад, що в нас оказалося наші чорнобильці в двох територіальних громадах Лубенського району і дві, це Ждани і Новоріхівка, це територіальні громади Миргородського району. Так от, Олександр Петрович говорив про суху статистику, але ми також подивилися, а що ж
із 26 сільських рад, ті, які були, відкіля були призвані, так на сьогоднішній день більше 1200, тобто 1201 учасник ліквідації аварії відійшли за межу вічності. Це Великого Лубенського району на той час, яким він був, коли відбувався призив на ліквідацію. На жаль, відійшли три голови. Це голова добровільного товариства Валерій Миколаївич Козюра, це голова міськрайонної і потім районної організації Василь Васильович Куксань. І безпосередньо з 90-го і до 21-го року, перебуваючи, бо за станом здоров'я Анатолій Володимирович Юрченко попросився і був обраний, переобраний голова, а він почесним залишився, в 22-му не стало Анатолія Володимировича Юрченка. І тому третій голова фонду інвалідів на сьогодні відійшов за межу вічності. 12 голів первинних організацій Лубенського району, того, який і тієї сильної організації, яка була єдиною, на сьогоднішній день відійшли за межу вічності. Ну, я назвав, скільки загалом відійшло людей. В основному це саме найактивніші, це саме життєлюби, ті, які приймали безпосередню участь від створення організації і до самого свого часу, коли вони відійшли за межу вічності. На сьогоднішній день Мінсоцполітики, Комітет Верховної Ради, зареєстрований законопроект, подивимося, до 1 липня обіцяють вони прийняти, прив'язати наші виплати, в тому числі й пенсії, до прожиткового мінімуму, передбачити пенсії другої категорії, тому що на сьогоднішній день друга категорія взагалі є незахищеною. Якщо говорити за здоров'я, знаєте, коли ми говорили за 120 гривень, які платять нам на оздоровлення, а рак щитовидки в 4,5 рази збільшився, то як ви думаєте, можна лікуватися за 120 гривень? Вони навіть смішні. Тому, безумовно, надіємося, що те, що обіцяли і на круглому столу, який відбувся в Мінсоцполітики, і на Комітеті Верховної Ради, і той законопроект, який є запропонований, його зараз направили у комітети, внесуть поправки, але я надіюся, що все-таки він буде, переможе воля, і вони все-таки його проголосують і приймуть, нарешті то прив'яжуть. І ще одно. В цьому законодавстві все, коли була конференція, ми підняли питання, переобирали голову Всеукраїнської громадської організації, підняли питання, щоб учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, ті, хто мають перша категорія статус інвалідів війни, а друга і третя, які безпосередньо приймали участь в ліквідації, були прирівняні до ветеранів і до учасників бойових дій на рівні, щоб законодавство в Україні було єдине, щоб те, що отримує учасник бойових дій, те ж саме отримував учасник ліквідації другої чи третьої категорії. Це пообіцяли, що внесуть. Поживемо, побачимо. Але, знаєте, я говорив, що в нас є великі претензії в грудні навіть і минулого року до центральної влади. А зараз, на вчорашній день, в нас є вже претензії до нашої місця, не Лубенської,
а обласної. Тому що один і другий голова обласної і адміністрації, і обласної ради не знайшли часу для того, щоб зустрітися з головами чернобильських організацій і області, заявивши, що це не на часі. Так в мене тоді запитання. 400 годинників швейцарських, на які нанесуть символіку обласної ради, це на часі? А зустріч із головами чернобильських організацій не на часі. Тому, на жаль, немає депутатів обласної ради. Я думав, буде Наталія Васильівна Сухонос, і ми попросимо її озвучити на найближчій сесії. А що ж тоді на часі у біленького пана, якщо йому не на часі зустрітися з чорнобильцем? Ну і на завершення можна багато-багато чого ще говорити. Але, шановні дови, від всіх громадських організацій низький вам уклін. І зрозумійте одне, що те, що можемо, ми всі голови громадських організацій питаємося вирішити, донести до влади. А вам, шановні побратими, живим, здоров'я і здоров'я і здоров'я ще раз. Тому що основне – це здоров'я для нас. Бачите, наскільки мокрий. Після поїздок до військових в Курахово і все, після повернення, не знаю, чомусь якийсь... Треба буде, мабуть, після заходів звертатися, тому що незрозуміло, чому зранку просипаючись, ночі мокрий, зранку також мокрий. Яка слабість, але вона не зрозуміла. Тому основне ще раз здоров'я. В сумну дату роковин Чорнобиля закликаємо всіх небайдужих людей огорнути всебічною увагою і турботою учасників-ліквідаторів, вдів, дітей, потерпілих, людей з інвалідністю, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Будьмо обачними, не творімо в цьому раю пекла, берімо уроки Чорнобиля у своє мислення, у вчинки, у життя. Ти тільки уяви, ось ти живеш, працюєш і любиш дім, що сам побудував. Садок плекаєш, внуків вже плануєш, всяких таких хоч статків та надбав, і раптом грім! Серед ясного неба. Збирайся швидко і забирайся геть. Це тимчасово, ні, речей не треба, без паніки, це ще не зовсім смерть. І ти пішов, не зачинивши двері, бо у печі ще не допікся хліб. Скрипить на вітрі хвіртка, як химера. І десь сховався з переляку кіт. Забилася у розпачі дружина. Дочка вагітна посивіла враз. У лоні ще отруєна дитина. А в Києві парад із пишних фраз. Сюди ти не повернешся ніколи. Роз'їхалися друзі хто куди, хворіє внучка. А старі ікони і скрипуча хвіртка знов приходять в сни. Немає чорно-білих фотографій, потрюхли спогади. Сьогоднішнім живим. Убито клин посеред біографії. Ти тільки уяви. Ти просто уяви. В
Все менше залишається свідків і учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Та ми їх ніколи не забудемо, як і не забудемо пекельний квітень 86-го, коли рясно цвіли сади, світило яскраво сонце, а землю ухопило радіоактивне невидиме лихо, забравши тисячі життів і змінивши розуміння людства про використання мирного атому. Відтоді усе змінилося назавжди. Схилімо голови за тих, кого сьогодні вже немає, за тих, хто ціною власного життя оплатив шанс на існування мільйонам. Вшануємо загиблих і померлих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції хвилиною мовчання. Пам'ять лишиться навіки безсмертним душам спільної біди. Цю пам'ять ми будемо свято берегти у своїх серцях, у молитві, всім загиблим та померлим внаслідок аварії на Чорнобильській станції. Просити Царства Небесного. І цілий світ в розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи сині, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, душа весна. У вас тут хтось із рідних? Рідний хорошо. Яким він був? Як ви, яким ви його пам'ятаєте? До останнього штабу. Слава Богу, вже останні роки жив. І був на ліквідації з першої минути. Продовжує відродження. 38 років було. На Чорнобильській28 років, але була започаткована до 10-ї річниці. 28 років, як ця алея, коли говорили із Бруно з Італії, а він каже, Нікола, що маленькі таблички вішали, споминав Василя Васильовича і все, які вони були. Тоді, коли приїжджала італійська делегація, коли ми перві висадили берізки на цій алеї до 10-ї річниці.
за 28 років піднялися. На жаль, тяжко приживаються, щорічно досаджують, але життя таке, що на сьогодні ми, коли зустрічалися Олександра Петровича Голови, і ми дивилися, що вже навіть немає і міста, куди щоб далі розширятися. Тому говорили про те, щоб хоч би підняти цю алею і утримати такою, як вона є. А зараз я хотів би, приєдналася до нас голова районної ради Тетяна Петрівна Качаненко. Будь ласка, Тетяна. Доброго дня, шановні присутні. Дуже приємно вас бачити всіх. Дуже неприємно, що так мало вас. Розумію, чому. Але я сьогодні була, запросили мене у хоролі на захід, який відбувся теж о 10-й годині. Я вшанувала там пам'яті свого чоловіка. Царство Небесне всім, хто загинув, хто віддав своє здоров'я. Вам низький уклін за вашу таку боротьбу і в житті, боротьбу з атомом, сімейного вам затишку, благополуччя і, дай Боже, усім нам дождатися переможнього миру і відсвяткувати. Здоров'я вам! Слово для виступу надається побратиму, голові міської організації Василю Юрійовичу Піцурі. Доброго дня всім. Багато сьогодні говорилось про пошану і повагу полеглим товаришам. Багато пошани і поваги вдовам, нашим побратимам. Але цього, на жаль, замало. Для того, щоб ми відчували пошану і повагу, необхідно таки розібратись у нашому чорнобильському законодавстві. І якщо він ліквідатор, то гідно повинен бути пошанований і мати гідне пенсійне забезпечення. Вам всім здоров'я, щастя, поваги, добробуту, віри в краще майбутнє, віри в перемогу і довгих років життя. Дякую. А зараз запрошую всіх покласти квіти. Thank you.